Ну і окупанти, далі говоримо про них, цинічно порівняли, пов'язали, не знаю, Маріуполь наш і Грозний статусом міста-побратими. До речі, в Маріуполі ще й Санкт-Петербург. Вони так само визнали містом-побратимом, але давайте поки що про чеченський Грозний. Так ось угоду підписав мер цього міста Хас Магомед Кадиров та наступний гауляйтер, чи точніше наставлений, це, мабуть, він перший чи не перший, але ж Олег Моргун. Є така якась особа. Символічно, що обидва міста були зруйновані росіянами. Грозний, зрештою, у 95-му році, а Маріуполь у 22-му році.